Поклади корисних копалин у Волинській області оцінюють орієнтовно у 46 мільярдів доларів. Про це йдеться в оцінці Форбс. Природні ресурси один із важливих факторів російської військової агресії, який часто залишається поза увагою. Форбс оцінив вартість корисних копалин України у майже 15 трильйонів доларів. Зазначається, що понад 70% загальної суми припадають лише на три області: Донецьку, Дніпропетровську та Луганську. В загальній вартості корисних копалень. Копалин 62% забезпечує кам'яне вугілля, 14% залізна руда, кожен з інших активів менше 5%. Загальний обсяг корисних копалин становить 111 мільярдів тонн.